Вітаю вас на каналі Світ Казок. Даніель Дефо Робінзон Крузо. Частина 10. Ми переправились через бухточку непомітно для ворога і заскочили його зненацька. Один матрос сидів у шлюпці. А другий лежав на березі й дрімав. Побачивши нас за три кроки від себе, він хотів було схопитись, але капітан, що йшов попереду, кинувся до нього й ударив його прикладом. Потім, не давши опам'ятатись другому матросові, він крикнув йому: Здавайся, або смерть. Не треба бути дуже красномовним, щоб переконати здатись людину, яка бачить, що вона одна проти п'ятьох, і її напарника збито з ніг в неї на очах. До того ж. Цей матрос був один із трьох, що, як казав капітан, приєднались до бунтівників неохотою, а під тиском більшості. Отже, він не лише поклав зброю на першу вимогу, а й зараз же після цього заявив про своє, очевидно, цілком щире бажання перейти на наш бік. Тим часом п'ятниця та помічник капітана так по молодецькому впоралися зі своїм ділом. Що кращого не можна було й бажати. Гукаючи та відгукуючись на крики у відповідь матросів, вони водили їх по всьому острову від горбка до горбка, від лісу до лісу, поки не завели в таку безпросвітну гущавину, що видертися звідти на берег засвітла не було ніякої змоги. А як вони змучили ворога, можна було судити з того. Що й самі вони ледве тягли ноги. Тепер нам залишалося тільки підстерегти в темряві, коли матроси вертатимуться, і, приголомшивши їх несподіваним нападом, розправитися з ними напевне. Минуло кілька годин, відколи вернулись п'ятниця та його супутник, а тих не було ще й чути. Нарешті ми почули віддалік їхні голоси передній кричав заднім, щоб ті поспішали. А задні відповідали, що не можуть іти швидше, бо зовсім стерли собі ноги і падають від утоми. Нам було дуже приємно чути це. Нарешті вони підійшли до шлюпки. Не можна описати, що з ними зробилося, коли вони побачили, що шлюпка стоїть на мілені, бо за ці кілька годин почався відплив, і вона опинилася майже на березі, а люди зникли. Ми чули, як вони голосно оплакували нещасливу долю. Яка закинула їх на зачарований острів, і тепер його мешканці уб'ють їх, а коли на ньому водяться чорти або духи, то вони занесуть їх кудись і ізжеруть. Кілька разів намагалися вони гукати своїх товаришів на ім'я, але, звичайно ж, відповіді не почули. При тьмяному світлі згасаючого дня ми бачили, як вони то бігали, ламаючи руки, то втомлені цією біганиною. Кидались у шлюпку в безмежному розпачі, то знову вискакували на берег і знову ходили туди і сюди, і так без кінця. Мої люди просили мене, щоб я дозволив їм напасти на ворога, як тільки смеркне, але я волів не проливати крови, якщо тільки можна буде уникнути цього. А головне, знаючи, як добре озброєні наші супротивники, не хотів ризикувати життям своїх людей. Я вирішив почекати, чи не розділяться вони на групи, а тим часом, щоб діяти напевне, пересунув свою засідку ближче до шлюпки. П'ятниці з капітаном я наказав повз навкарачки, аби бунтівники не помітили їх, і стріляти лише зблизька. Та плазувати довелось їм недовго, бо на них майже наткнулись два матроси й боцман, що був головним прозвідником бунту. Але тепер показав себе зовсім легкодухим. Відчувши, що головний винуватець усього лиха вже в його руках, капітан ледве міг стриматись та діждатись, поки той підійде ближче, щоб пересвідчитись, чи справді це він, бо досі було чути лише боцманів голос. І як тільки він наблизився, капітан і п'ятниця схопились на ноги і вистрілили. Боцмана було вбито на повал. А одного з матросів поранено в груди. Він теж упав, мов підкошений, але помер лише години через дві. Другий матрос утік. Почувши постріли, я негайно посунув уперед усю свою армію, яка нараховувала тепер вісім чоловік. Ось її повний склад: Я, генералісімус, п'ятниця, генерал-лейтенант, потім капітан з двома друзями. І троє військовополонених, яких ми визнали гідними своєї довіри, прийнявши в число рядових і озброївши рушницями. Ми підійшли до ворога, коли зовсім смеркло, щоб не можна було побачити, скільки нас. Я валів матросові, який був залишений у шлюпці і невдовзі перед тим самохід приєднався до нас, гукнуто на ім'я своїх колишніх товаришів. Перша, ніж стріляти, я хотів спробувати розпочати з ними переговори і, якщо пощастить, скінчити справу миром, наш розрахунок виявився правильним, адже цілком зрозуміло, що в їхньому становищі вони не мали іншого вибору, як піти на капітуляцію. Отже, мій парламентар закричав скільки сили Томас Сміт! Томас Сміт!» Том Сміт зараз же відгукнувся. Хто це? Ти Робінсон? Він очевидно впізнав його по голосу. Робінсон відповів «А вже ж це я, ради Бога, Томе Сміт. Кидай зброю і здавайся, інакше через хвилину ви всі будете мертві. Та кому ж здаватись? Де вони? прокричав знову Том Сміт. Тут. озвався Робінсон. Тут наш капітан і з ним п'ятдесят чоловік. Ось уже дві години, як вони ганяються за вами. Боцмана вбито, віла фрая поранено, а я потрапив у полон. Коли ви не здастесь у цю ж мить, ви всі загинете. А нас помилують, якщо ми здамось? спитав Том Сміт. Зараз я спитаю капітана, відповів Робінсон. Тут у переговори вступив уже сам капітан. Гей, Сміт, і всі ви там, закричав він. Ви впізнаєте мій голос? Якщо ви негайно складете зброю і здастесь, я обіцяю вам помилування всім, крім Віла Аткінса. Капітане, ради Бога, згляньтесь на мене, заблагав Віл Аткінс. Чим я гірший за інших? Усі ми однаково винні. До речі, це була брехня, бо коли почався бунт, Віл Аткінс перший кинувся на капітана, зв'язав йому руки і поводився з ним дуже брутально. Обсипаючи його образливою лайкою. Проте капітан сказав йому, щоб він здавався без будь-яких умов, а там уже губернатор вирішить, чи жити йому, а чи вмерти. Губернатором, капітан і всі вони величали мене. Словом, бунтівники склали зброю і почали благати пощади. Наш парламентар та ще двоє людей за моїм наказом позв'язували всіх. А тоді моя грізна армія в п'ятдесят чоловік, що насправді вкупі з цими трьома складалася тільки з восьми, оточила їх і заволоділа шлюпкою. Проте сам я та ще п'ятниця не показувались полоненим з державних міркувань. Найперше нам треба було полагодити шлюпку і подумати про те, як захопити корабель. Капітан, він міг тепер безперешкодно розмовляти з бунтівниками, змалював їм у правдивому світлі всю ницість їхнього поводження з ним і ще більшу ницість їхніх планів, яких вони не встигли здійснити. Він дав їм зрозуміти, що такі вчинки до добра не доводять і що їх чекає швидше всього шибениця. Лиходії каялись, здавалось, від щирого серця. І благали лише продне, щоб їх не карали на смерть. На це капітан відповів, що він тут не владен, вони не його полонені, а правителя острова. Вони були певні, буцімто висадили його на пустельний, безлюдний берег, а богові угодно було спрямувати їх до заселеного місця, де губернатор англієць. Він міг би сказав капітан, якби хотів усіх вас повісити. Але він помилував вас і, напевно, відправить до Англії, де з вами вчинять по закону. Але Віллові Аткінсу губернатор наказав готуватись до смерті він буде повішений завтра вранці. Все це певна річ капітан вигадав, але його вигадка дала бажані наслідки. Аткінс упав навколішки, благаючи капітана поклопотатися за нього перед губернатором. Решта теж почали принижено просити, щоб їх не відправляли до Англії. Тут мені спало на думку, що настав час мого визволення і що тепер неважко буде умовити цих хлопців допомогти нам заволодіти кораблем. І, тримаючись у темряві, щоб вони не могли роздивитись, який їхній губернатор, я начебто здалека покликав капітана один із наших людей. Як йому було заздалегідь наказано, підійшов до капітана і сказав капітане, вас кличе командуючий. Перекажи його ясновельможності, що я зараз з'явлюсь, відповів капітан. Це справило відповідне враження. Всі були цілком певні, що губернатор зі своєю армією в п'ятдесят чоловік десь поблизу. Коли капітан підійшов до мене, я переказав йому свій план, як заволодіти кораблем. Він гаряче його схвалив і вирішив здійснити завтра ж вранці. Але, щоб краще виконати цей план і забезпечити успіх, я порадив капітанові поділити полонених. Аткінсові та двом іншим запеклим негідникам, на мою думку, треба було зв'язати руки й ноги і посадити їх у печеру, де вже сиділи в'язні. Відвести їх туди я доручив п'ятниці та двом супутникам капітана. Висадженим з ним на берег. Вони відвели цих трьох полонених до моєї печери, наче до в'язниці, та вона й справді мала дуже похмурий вигляд, особливо для людей в їхньому становищі. Решту я відправив на свою дачу, яку раніше описав уже досить докладно. Завдяки високій огорожі, вона теж була досить надійним місцем ув'язнення, тим більше. Щоб ранці були зв'язані і знали, що від їхньої поведінки залежить їхня доля. Другого дня вранці я послав до них на переговори капітана. Він мав промацати ґрунт, розвідати і потім повідомити мене, наскільки можна довіряти цим людям і чи не ризиковано буде взяти їх з собою на корабель. Він сказав їм про заподіяну йому образу та про сумні наслідки, до яких вона їх призвела. Сказав, що, хоч губернатор і помилував їх тепер, та коли корабель прийде в Англію, їх безперечно повісять, але якщо вони допоможуть йому в такій справедливій справі, як відвоювання корабля в заколотників, то губернатор подбає, щоб їх помилували. Легко уявити собі, з якою охотою прийняли цю пропозицію люди, що майже втратили надію врятуватись. Вони попадали навколішки до ніг капітана, заприсяглись додержувати вірності йому до останньої краплі крови, і заявили, що коли він виклопоче їм помилування, то вони довіку вважатимуть себе за його неоплатних боржників, шануватимуть його як батька, і підуть за ним хоч на край світу. Гаразд, мовив їм капітан. Все це я перекажу губернаторові. І, зі свого боку, проситиму за вас перед ним. Прийшовши до мене, він розповів про їхній настрій, а наприкінці висловив глибоку певність, що на вірність цих людей можна цілком покластися. Проте, для більшої надійності, я запропонував капітанові повернутись до матросів, вибрати з них п'ятьох і сказати їм, що нам не бракує людей і що, вибираючи цих п'ятьох у помічники, він робить їм ласку. А інших двох разом із тими трьома, що сидять у замку, тобто в моїй печері, губернатор залишить у себе як заложників, і якщо вони зламають свою присягу, то всі заложники будуть повішені на березі. Цей суворий захід показав їм, що з губернатором жарти погані. Їм не було з чого вибирати і довелось скоритись. Тепер уже самі заложники, капітан мали застерегти п'ятьох, щоб вони не порушили свого слова. Отже, для експедиції ми мали такі бойові сили по перше, капітан, його помічник і пасажир. По друге, двоє полонених із першої ватаги, яким за порукою капітана я повернув волю і зброю. По третє, ще двоє полонених, яких я був посадив зв'язаними на дачу. А тепер звільнив теж на прохання капітана. По четверте, нарешті, п'ятеро звільнених останніми всього 12 чоловік, крім п'ятьох, що залишились у печері заложниками. Я спитав капітана, чи вважає він за можливе атакувати корабель цими силами? Бо мені в п'ятниці незручно буде відлучатись. У нас на руках залишилось сім чоловік, яких треба тримати нарізно і харчувати. Так що роботи у нас буде досить. П'ятьох заложників, що сиділи в печері, я вирішив нікуди не пускати. Двічі на день п'ятниця давав їм їжу і питво. Двоє інших полонених приносили харчі на певне місце, і звідти п'ятниця брав їх. Тим двом заложникам я показався в супроводі капітана. Він їм сказав, що я довірена особа губернатора, мені доручено наглядати за полоненими. Без мого дозволу вони не мають права нікуди відлучатись, і при першому ж непослуху їх закують у кайдани і посадять у замок. Протягом усього цього часу я жодного разу не видавав їм себе за губернатора, і мені легко було грати роль іншої особи. При кожній нагоді я не забував говорити про губернатора, гарнізон, замок тощо. Тепер капітан міг безперешкодно спорядити два човни. Полагодити пробоїну в одному з них та підібрати для них команду. Він призначив командиром однієї шлюпки свого пасажира і дав йому чотирьох чоловік, а сам зі своїм помічником і з п'ятьма матросами сів у другу шлюпку. Вони розрахували час так точно, що підійшли до корабля опівночі. Коли з корабля вже можна було їх почути, капітан наказав Робінсонові гукнути до екіпажу. І сказати, що вони привезли людей та шлюбку, і що їм довелось довго шукати їх, і ще розповісти їм щонебудь, аби тільки відвернути їхню увагу балачками, а тим часом пристати до борту. Капітан з помічником перші збігли на палубу і, прикладами рушниць, збили з ніг другого помічника капітана та корабельного Теслю. При підтримці своїх матросів. Вони захопили в полон усіх, хто був на палубі та на шканцях, а потім почали замикати люки, щоб затримати решту внизу. Тим часом підоспіла друга шлюпка, причаливши до носу корабля. Її команда заволоділа люком, що вів до камбуза, і взяла в полон трьох чоловік. А очистивши палубу, капітан наказав своєму помічникові взяти трьох матросів. І зламати двері каюти, де оселився новий капітан, обраний бунтівниками. Той зняв тривогу, схопився із двома матросами та юнгою, приготувався дати збройну відсіч. Так що, коли помічник капітана зі своїми людьми висадили двері каюти, новий капітан та його прибічники відважно вистрілили в них. Помічникові куля розтрощила руку. Двох матросів теж поранило. Але нікого не було вбито. Помічник капітана покликав на допомогу і, незважаючи на свою рану, вдерся в каюту і прострелив новому капітанові голову. Куля влучила в рот і вийшла вухом, убивши бунтівника на повал. Тоді весь екіпаж здався і більше не було пролито жодної краплі крови. Коли вже було по всьому, капітан наказав зробити сім гарматних пострілів, як ми умовились заздалегідь. Щоб сповістити мене про успішне закінчення справи. Чекаючи цього сигналу, я провартував на березі до другої години ночі. Можете собі уявити, як я зрадів, почувши його. Виразно почувши всі сім пострілів, я ліг і, дуже стомлений тривогами цього дня, міцно заснув. Мене збудив грім нового пострілу, я миттю схопився і почув, що хтось кличе мене. Губернаторе, губернаторе, я відразу ж упізнав голос капітана. Він стояв над моєю фортецею на пагорбі. Я швидко піднявся до нього, він стиснув мене в обіймах і, показуючи на корабель, промовив Мій дорогий друже і рятівнику, ось ваш корабель, він ваш, з усім, що є на ньому, і з усіма нами. Глянувши на море, я справді побачив корабель. Що стояв всього за пів милі від берега. Відновивши себе в правах командира, капітан зараз же наказав знятися з якоря і, користуючись погожим вітерцем, підійшов до бухточки, де я колись причалював зі своїми плотами. Вода стояла високо, тому він на своєму катері війшов у бухточку, висів на берег і прибіг до мене. Побачивши корабель, так би мовити, біля порога своєї оселі, я від несподіваної радости трохи не знепритомнів. Настала нарешті година мого визволення. Усі перешкоди були усунені, до моїх послуг було велике судно, готове довести мене куди я схочу. Від хвилювання я деякий час не міг вимовити ні слова, і коли б капітан не підтримав мене своїми міцними руками, я б упав. Помітивши мій стан, він вийняв із кишені пляшечку з якимось зміцнюючим напоєм, взятим навмисне для мене, дав мені ковтнути, а потім обережно посадив мене на землю. Я трохи отямився, але довго ще не мав сили говорити. Бідолаха капітан і сам не міг опам'ятатись від радости, хоч для нього вона не була такою несподіваною, як для мене. Щоб заспокоїти і привести мене до тями, він наговорив мені тисячу дуже ніжних і лагідних слів, але я не дуже добре розумів його мову мабуть, мій розум затьмарився від напливу щастя. Нарешті моє душевне збентеження вилилось сльозами, після чого до мене повернулась здатність говорити. Тоді я обійняв мого друга-рятівника, і, і ми стали радіти вкупі. Я сказав йому, що дивлюсь на нього, як на людину, послану самим небом для мого визволення, і все, що тут трапилося з нами, здається мені низкою чудес. Такі події свідчать про таємну руку проведіння, що керує світом, і доводять, що Всевидюще Око Творця вишукує нещасних в найзанедбаніших куточках світу, щоб утішити їх. Не забув я також піднестись до неба вдячною душею. Та й чи міг я не пройнятись вдячністю до того, хто так чудесно охороняв мене в пустелі і не дав мені загинути в безрадісній самотності? Кому було мені дякувати за своє визволення, як не тому, хто для нас джерело усіх благ, усякої розради та втіхи? Коли ми трохи заспокоїлись, капітан сказав, що привіз мені дещо з корабельних запасів. Іще не розкрадених негідниками, що так довго хазяйнували на кораблі. Після цього він звелів матросам, що сиділи в шлюпці, вивантажити на берег речі, призначені для губернатора. Їх було стільки, що могло здатись, ніби я зовсім не збираюсь їхати з ними, а зостаюсь на острові доживати свого віку. По перше, він привіз цілий ящик пляшок з дуже добрими міцними напоями, в тому числі шість великих. На дві кварти кожна пляшок мадери, далі два фунти чудового тютюну, дванадцять величезних шматків яловичини, шість шматків свинини, мішок гороху, фунтів сто сухарів, ящик цукру, ящик білого борошна, повний мішок лимонів, дві пляшки лимонного соку і ще багато всякої всячини з їжі та трунків. Але головне мій друг подбав про одяг. Що був мені в тисячу разів потрібніший за харчі. Він привіз мені півдюжини нових чистих сорочок, стільки ж дуже гарних нашийних хусток, дві пари рукавичок, капелюх, черевики, панчохи і чудовий власний костюм, майже не ношений. Одно слово, вдяг мене з голови до ніг. Легко уявити собі, яким приємним був для мене цей подарунок. У моєму тодішньому становищі, але який незграбний був у мене вигляд, коли я вбрався в новий костюм, і як незручно і незвично було в ньому попервах. Тільки не закінчилась церемонія огляду подарунків, і я наказав віднести їх у мою фортецю, як ми почали радитись, що робити з полоненими, і чи не буде небезпечно брати їх із собою в плавання, особливо двох. За атестацією капітана непоправних негідників. За його словами, це були такі мерзотники, що коли б він і зважився взяти їх на корабель, то не інакше як в'язнів, закутих у кайдани, для того, щоб віддати їх до рук правосуддя в першій же англійській колонії, куди ми зайдемо. Словом, капітан дуже непокоївся з цього приводу. Тоді я сказав йому, що коли він хоче, то я влаштую так. Що ці два молодці самі проситимуть нас покинути їх на острові. Влаштуйте, прошу вас, я був би дуже радий, відповів капітан. Гаразд, сказав я, так я зараз же пошлю по них і переговорю з ними від вашого імені. Покликавши до себе п'ятницю та двох заложників, тепер випущених на волю, бо їхні товариші дотримали слова. Я наказав їм перевести п'ятьох полонених із печери, де вони сиділи. На дачу, не розв'язуючи їм рук, і там зачекати на мене. Трохи згодом я вирушив до них у своєму новому костюмі і цього разу вже як губернатор. Коли всі зібрались, і капітан сів біля мене, я наказав привести до себе в'язнів і сказав їм, що мені добре відомо їхнє злочинне поводження стосовно капітана і те, як вони втекли з кораблем, і, напевно, зайнялися б розбоєм. Якби волею проведіння не потрапили до тієї самої ями, яку викопали іншим. Я повідомив їх, що з мого розпорядження корабель було захоплено і приведено на рейд, а їхній новий капітан дістав заслужену кару за свою підступність незабаром вони побачать його повішеним на реї. Потім я спитав їх, що вони можуть сказати на своє виправдання, бо я маю намір стратити їх як піратів. На що моя посада дає мені цілковите право. Один із них відповів за всіх, що вони не можуть нічого сказати на своє виправдання, але що капітан обіцяв помилувати їх, і тому вони уклінно благають мене, щоб я виявив до них милосердя, залишив живими. Справді не знаю, якого милосердя ви від мене чекаєте, сказав я. Я вирішив покинути цей острів. З усіма своїми людьми поїхати в Англію на вашому кораблі. Капітан каже, що взяти вас із собою може не інакше, як закутих у кайдани, а прибувши в Англію, віддасть вас до суду за бунт і зраду. А за це, як ви самі добре знаєте, вам загрожує Шибениця. Отже, навряд чи ви будете у виграші, коли поїдете з нами. По-моєму, вам краще зостатись на острові. Постарайтесь улаштуватися тут, тільки таким чином мені дали дозвіл поїхати звідси, я можу виявити до вас милосердя. Вони з радістю погодились на мою пропозицію і дуже дякували мені, кажучи, що певна річ краще жити на цьому острові, ніж повернутись в Англію лише для того, щоб потрапити на шибаницю. Капітан удав, ніби він щось має проти мого плану і не зважується залишити бунтівників. Тоді я теж удав, ніби розсердився на нього. Я сказав йому, що вони мої полонені, а не його. Я обіцяв помилувати їх і додержу свого слова. А коли він не вважає за можливе погодитись зі мною, то я зараз же випущу їх на волю, і тоді нехай ловить їх сам, як знає. Полонені ще раз палко подякували мені за заступництво, і на цьому справу було вирішено. Я звелів розв'язати їх і сказав їм А тепер ідіть у ліс на те місце, де ми вас забрали. Я накажу залишити вам кілька рушниць, порох та патрони і дам необхідні вказівки на перший час. Ви можете зовсім непогано прожити тут, якщо захочете. Повернувшись додому після цих переговорів, я почав збиратись у дорогу. Капітана я попередив, що буду готовий тільки другого ранку, і попросив його їхати на корабель без мене і готуватись до відплиття, а вранці надіслати по мене шлюпку. Та накажіть, додав я, також повісити на реї труп того пройдисвіта, якого вони обрали капітаном. Я хочу, щоб його бачили ті п'ятеро, що залишаються тут. Коли капітан поїхав, я зволів покликати до мене п'ятьох полонених. І завів з ними серйозну розмову про їхнє становище. Повторивши, що вони, по-моєму, вибирають кращу долю, залишаючись на острові, бо якщо вони повернуться на батьківщину, їх неодмінно повісять. Я показав їм на корабельну рею, де висів їхній новий капітан і сказав, що їх чекало б те саме. Коли полонені ще раз підтвердили, що залишаються з зухотою, я сказав, що маю намір ознайомити їх з історією мого життя на острові, щоб полегшити їм перші кроки і почав своє оповідання. Я розповів усе докладно: як потрапив на острів, як збирав виноград, як посіяв рис та ячмінь, як навчився пекти хліб. Показав свої фортеці. Ниви та загони, словом, зробив усе залежне від мене, щоб вони могли влаштуватися якнайзручніше. Не забув я попередити цих людей і про те, що незабаром до них можуть приїхати 16 іспанців. Я дав їм листа для очікуваних гостей і взяв з них слово, що вони приймуть новоприбулих до своєї громади на однакових з собою правах. Я залишив їм усю свою зброю, а саме п'ять мушкетів, три мисливські рушниці і три шпаги, а також півтора барильця пороху, якого в мене залишилось так багато, бо окрім перших двох років я майже не стріляв, Я дав їм докладне пояснення, як ходити за козами, як їх доїти та годувати, як робити масло і сир. Одно слово коротко розповів їм усю історію свого життя на острові. Наприкінці я пообіцяв ублагати капітана, щоб він залишив їм іще два барильця пороху та насіння городини, якого мені так бракувало, і якому я так радів би. Мішок гороху, що його капітан привіз мені в подарунок, я теж віддав їм, порадивши використати весь горох на насіння. Давши таку настанову, я попрощався з ними другого дня і переїхав на корабель. Та, хоч як поспішали ми відпливти, А не встигли знятися з якоря тієї ночі. Наступного ранку вдосвіта двоє з п'ятьох вигнанців припливли до корабля і, гірко нарікаючи на своїх товаришів, хрестом Богом заклинали нас узяти їх з собою, хоч би потім їх повісили відразу. Бо, за їхніми словами, їм однаково загрожує смерть, коли вони зостануться на острові. Відповідаючи на прохання цих матросів, капітан сказав, що не може забрати їх без мого дозволу. Нарешті, примусивши їх урочисто заприсягтись, що вони виправляться і зразково поводитимуться, ми прийняли їх на корабель і незабаром задали їм доброго хльосту, після чого вони стали дуже порядними і смирними людьми. Трохи згодом, коли почався приплив, на берег послали шлюпку з речами, які були обіцяні поселенцям. До цих речей, на моє прохання, капітан додав їхні скрині та одяг, за що вони були дуже вдячні. Я теж підбадьорив їх, обіцяючи, що не забуду їх, і коли дорогою нам зустрінеться корабель, я неодмінно пошлю його по них. Попрощавшись із островом, я взяв з собою на спомин свою величезну зроблену власними руками шапку з козячої шкури, парасольку та одного з папуг. Не забув я забрати й гроші, про які згадував раніше вони так довго лежали в мене без ужитку, що аж зовсім потемніли, і тільки після доброї чистки знову стали схожі на срібло. Узяв я також і гроші, знайдені в уламках іспанського корабля. Так покинув я острів 19 грудня 1686 року згідно з корабельними записами, пробувши на ньому 28 років, 2 місяці і 19 днів. І з цього другого полону мене визволили того самого числа, якого я колись утік на баркасі від Салеських Маврів. Після довгої морської подорожі я прибув до Англії 11 червня 1687 року, пробувши відсутнім 35 років. В Англію я приїхав для всіх чужим, ніби ніколи й не бував там. Моя благодійниця і довірена, якої я дав на схованку свої гроші, була ще жива, але зазнала багато лиха, вдруге овдовіла і впала в злидні. Я не тільки заспокоїв нещасну жінку щодо її боргу мені, запевнивши, що нічого з нею не правитиму, а ще й в порядку за колишні турботи та відданість допоміг їй, скільки дозволяли мої обставини. Дозволили вони, правда, небагато, бо мій власний запас грошей був тоді дуже невеликий. Зате я обіцяв, що ніколи не забуду її колишньої доброти до мене, і справді. Не забув своєї благодійниці, коли справи мої покращили, як про це буде сказано своєчасно. Потім я поїхав у Йоркшир, але батько мій помер, мати теж, і весь наш рід погас за винятком двох сестер та двох дітей одного з моїх братів. Мене давно вважали за померлого, і тому мені з батьківської спадщини не залишили нічого. Словом, я не знайшов ні грошей, ні допомоги, а того, що я мав, було надто мало, щоб улаштуватись. Цілком несподіваний для мене вияв вдячності, зустрів я проте з боку капітана корабля, якого я так щасливо визволив із біди, врятувавши його і судно, і вантаж. Він так розхвалив мене власникам судна, стільки наговорив їм про те, як я рятував життя матросам. Що вони разом з іншими купцями, зацікавленими у вантажі, покликали мене до себе, наговорили мені багато компліментів і презентували 200 фунтів стерлінгів. Подумавши про своє становище і про те, як мало в мене надії влаштуватись в Англії, я вирішив податись до Лісабона і спробувати дізнатись там про мою бразильську плантацію та про мого компаньйона. Котрий, як я мав підстави гадати, мусив уже багато років вважати мене за померлого. З цією метою я відплив на кораблі до Лісабона і прибув туди в квітні. В усіх цих подорожах мій слуга П'ятниця сумлінно супроводив мене і не раз доводив мені свою вірність. Приїхавши в Лісабон і розпитавшись, я на превелику радість знайшов мого давнього друга. Капітана португальського корабля, що вперше підібрав мене в морі коло берегів Африки. Він постарів і не ходив більше в море, а судно передав своєму синові, теж уже немолодому чоловікові, який і провадив далі торгівлю з Бразилією. Старий не впізнав мене, та і я ледве його впізнав, але потім пригадав його риси, згадав і він мене, коли я сказав йому, хто я такий. Після взаємних теплих привітань я, звичайно, спитав про свою плантацію та свого компаньйона. Старий сказав, що не був у Бразилії вже років з дев'ять, що коли він востаннє виїздив звідти, мій компаньйон був ще живий, але мої довірені, яким я доручив доглядати мою частку, обидва померли. Проте він гадав, що я можу одержати найдокладніші відомості про свою плантацію. І про поліпшення, зроблені на ній, бо, зважаючи на загальну впевненість у тому, що я пропав безвісти і потонув, настановлені мною опікуни щорічно подавали звіт про прибутки з моєї частини плантації урядовцеві державної скарбниці, котрий постановив на випадок, коли я повернусь, конфіскувати мою власність і одну третину прибутків з неї. Відраховувати до королівської казни, а дві третини до монастиря святого Августина для допомоги біднякам та для навернення індіанців до католицтва. Коли ж я з'явлюсь сам або хтось інший замість мене по мою частку, то її повернуть усю, крім ясна річ щорічних прибутків, витрачених на благодійність. Однак він запевнив мене. Що королівський урядовець, який відає земельними прибутками казни, і монастирський економ весь час пильно стежили за тим, щоб мій компаньйон щороку подавав їм докладний звіт про прибутки з плантації, оскільки моя частка надходила до них повністю. Я спитав капітана, чи відомо йому, наскільки збільшилась прибутковість плантації, чи варто, на його думку, Зайнятися нею та чи можу я, приїхавши туди і, заявивши свої права, одержати без перешкод свою частину. Він відповів, що не може сказати точно, наскільки збільшилась плантація, а знає тільки, що мій компаньйон страшенно забагатів, володіючи лише однією половиною. Скільки йому відомо, третина моїх прибутків, що надходила до королівської казни. І, здається, також передавалась якомусь монастиреві чи релігійній громаді, перевищувала 200 мойдорів на рік. Що ж до безперешкодного повернення мені моїх прав, про це, на його думку, не варто турбуватися, бо мій компаньйон живий і засвідчить їх. До того ж, і моє ім'я значиться в списках місцевих землевласників. Ще він сказав мені, що наступники настановлених мною опікунів гарні, чесні люди, причому дуже багаті, і що вони не лише допоможуть мені одержати назад моє майно, а, як він гадає, дадуть іще мені чималу суму грошей, що склалася з прибутків від плантації за той час, коли нею віддали їхні батьки, і її прибутки не надходили до казни. Тобто, за його підрахунком років за дванадцять. Це трохи здивувало і стривожило мене, і я спитав капітана, як могло трапитись, що опікуни так розпорядились моєю власністю, адже він знав, що я написав заповіт і призначив його, португальського капітана, своїм єдиним спадкоємцем. Це правда, сказав він, але ж доказів вашої смерті не було. І отже я не міг діяти як виконавець заповіту, не маючи певних відомостей про вашу загибель. Та мені й не хотілося брати на себе управління вашою плантацією, бо вона дуже далеко. Проте заповіт ваш я подав і права свої заявив і якби я міг довести, що ви живі або померли, то став би діяти за дорученням і вступив би у володіння інхеніо, так називають там цукроварню. Або доручив би це своєму синові, він тепер у Бразилії. Але, вів далі старий, я мушу повідомити вам одну річ, яка може буде для вас менш приємна, ніж уся моя попередня розповідь. Ваш компаньйон та опікун, гадаючи, як і всі, що ви померли, вирішили подати мені звіт про прибутки за перші шість чи сім років і вручили мені гроші. В той час плантація потребувала великих витрат на поширення господарства, будівництво інхеніо та придбання невільників, так що прибутки далеко не такі, як пізніше. Однак я дам вам докладний звіт про те, скільки грошей я одержав і на що витратив. Через кілька днів після цього мій давній друг подав мені звіт про своє господарювання на моїй плантації протягом перших шести років моєї відсутності. Звіт був підписаний моїм компаньйоном та двома довіреними. Прибутки обчислювалися скрізь у товарах, наприклад, у паках тютюну, ящиках цукру, барилах рому, патоки тощо, як це заведено по цукроварнях. Зі звіту я побачив, що доходи щороку збільшувались, але через величезні витрати сума прибутку була спочатку невелика. Все ж таки, з розрахунків старого капітана виявилось, що він винен мені 470 золотих майдорів та ще 60 ящиків цукру і 15 подвійних пак тютюну, що загинули разом з його кораблем, який зазнав аварії, повертаючись із Бразилії до Лісабона років через 11 після мого від'їзду. Добряга скаржився на своє нещастя і говорив, що він змушений був витратити мої гроші, щоб покрити свої втрати. А також на придбання частки в новому судні. І все-таки давній мій друже, закінчив він, вам не доведеться бідувати, а коли повернеться мій син, ви одержите всі свої гроші повністю. З цими словами він вийняв старовинний гаманець і передав мені 160 португальських золотих майдорів, а на забезпечення решти боргу свої документи на володіння судном. З яким син його поїхав до Бразилії, він володів четвертиною всіх паїв, а його син другою четвертиною. Я був такий зворушений чесністю і добротою бідулахи, що не міг допустити цього, згадуючи, що він зробив для мене, як він підібрав мене в морі, як великодушно весь час ставився до мене, а особливо яким щирим другом показав себе тепер. І я ледве стримував сльози. Через те я насамперед спитав його, чи дозволять йому обставини сплатити мені відразу стільки грошей, та чи не буде це для нього обтяжливо. Він відповів, що, правду кажучи, це, звичайно, буде для нього трохи важкувато, але ж гроші мої, і мені вони, мабуть, потрібніші, ніж йому. У кожному слові старого було стільки приязні, що, слухаючи його. Я трохи не заплакав. Коротше кажучи, я взяв його сто мойдорів і, попросивши перо та чорнило, написав розписку про одержання їх, а решту грошей повернув, сказавши, що коли я дістану назад свою плантацію, то віддам йому й решту, як я і зробив згодом. Що ж до передачі мені його прав на володіння судном, то на це я ніяк не можу погодитись. Коли мені будуть потрібні гроші, він і сам поверне. Я переконався, що він чесна людина. Коли ж не будуть потрібні, коли я одержу свою плантацію, на що він подав мені надію, я не візьму з нього більше жодного пенса. Після цього старий запропонував навчити мене, як заявити свої права на плантацію. Я сказав, що збираюсь поїхати туди сам. Він відповів, що, звичайно, можна і поїхати, якщо мені хочеться. Але є багато інших способів відновити мої права і негайно ж почати користуватись прибутками. Знаючи, що на річці Тахо біля Лісабона стоять судна, готові до відплиття в Бразилію, він порадив мені записати моє ім'я в офіційні книги і ствердив присягою, що я живий і що я та сама особа, яка придбала на самому початку землю для згаданої плантації. За порадою капітана я склав у нотаріуса доручення на ім'я його знайомого купця в Бразилії. Це доручення він надіслав у листі, а мені запропонував залишитись у нього, поки не буде одержано відповідь. Не можна було діяти сумлінніше, ніж діяв за дорученням цей купець. Менше як за сім місяців я одержав від спадкоємців моїх довірених, тобто тих купців. З чого прохання я поїхав по невільників до Гвінеї величезний пакет з такими листами та документами. По-перше, звіт про прибутки з моєї ферми, чи то плантації, починаючи від того року, як їхні батьки розрахувалися з моїм давнім другом, португальським капітаном, тобто за шість років, мені припадало 1174 Мойдори. По-друге, звіт іще за чотири роки, протягом яких вони самостійно керували моїми справами, поки уряд не забрав під свою опіку плантацію як майно особи зниклої безвісти. Це називається в законі громадянською смертю. Прибутковість плантації поступово зростала, і прибуток за ці чотири роки дорівнював 38 тисячам. Восьмив'яном крузадо або 3241 тисяча По-третє, Звіт Пріора монастиря святого Августина, котрий одержував прибутки протягом 14 злишком років. Певна річ, Пріор не міг повернути мені грошей, вже витрачених на лікарні, але чесно заявив. Що в нього залишилось 872 майдори, які він визнає за мою власність. Лише королівська казна не повернула мені нічого. В пакеті був ще лист від мого компаньона, він щиро вітав мене щасливим поверненням, радів, що я живий, сповіщав, як розрісся тепер наш маєток, і скільки він дає щороку, скільки в ньому тепер акрів, чим засіяна плантація і Скільки невільників працює на ній. Далі йшли 22 хрестики, що означали добрі побажання, і повідомляли, що він стільки ж разів прочитав Аве Марія, дякуючи святій Діві за те, що я живий. Ще далі мій компаньйон Гаряче просив мене вернутись у Бразилію і вступити у володіння своєю власністю, а поки що сказати йому, як розпорядитися нею, якщо я не приїду сам. Лист закінчувався запевняннями в щирій дружбі до мене, його самого і його домочадців. Крім листа, він надіслав мені в подарунок сім чудово вичинених леопардових шкур, привезених очевидно з Африки на іншому кораблі, якого він посилав туди і який здійснив щасливішу подорож, ніж моє судно. Надіслав він мені ще п'ять ящиків вишуканих ласощів та сто золотих пластинок, ще непокарбованих на монети, трохи менших за мої дори. З тими ж кораблями мої довірення надіслали мені прибуток з плантації за поточний рік 1200 ящиків цукрового піску, 800 пак тютюну, а решту золотом. Можу сказати, що для мене, як для Йова. Кінець був кращий за початок. Важко описати, як тьохкало моє серце, коли я читав ці листи, а особливо, коли я побачив навколо себе свої багатства. Бразильський судна йдуть, звичайно, цілою флотилією, і морський караван, що привіз мені листи, привіз також і товари. Отже, ще перед тим, як я одержав листи, товари були вже в гавані. цілі і не пошкоджені. Дізнавшись про це, я зблід відчув млість, і якби старий капітан не приспів саме вчасно з якимось струнком, я, може, не зніс би цієї несподіваної радости і помер тут же на місці. Кілька годин я почував себе дуже погано, поки нарешті не послали по лікаря, і той, довідавшись про справжню причину моєї хвороби, пустив мені кров. Аж тоді мені полегшало. Дуже можливо, що без кровопускання я не пережив би такого струсу. Отож я несподівано став власником більше п'яти тисяч фунтів стерлінгів і маєтку в Бразилії, що давав на рік понад тисячу фунтів прибутку, не менш певного, ніж дають маєтки в Англії. Я ніяк не міг призвичайтись до свого нового становища і не знав, з чого почати. Як використати всі вигоди та приємності, які воно могло мені дати. В першу чергу я винагородив свого благодійника, старого капітана, що так допоміг мені в лиху годину, був такий добрий до мене спочатку і вірний мені до кінця. Я показав йому все, надіслане мені, кажучи, що після проведіння, яке всім керує, я завдячую своїм багатствам йому, що тепер мій обов'язок. Винагородити його і йому буде відплачено сторицею. Передусім я повернув йому взяті в нього сто майдорів, потім послав за нотаріусом і формальним порядком знищив розписку, де він визнавав, що винен мені 470 майдорів. Далі я склав доручення, що давало йому право щороку одержувати замість мене прибутки з моєї плантації, і зобов'язувало мого компаньйона Подавати йому звіти і відправляти на його ім'я товари та гроші. Приписка наприкінці надавала йому право на отримання з прибутків щорічної пенсії в 100 мойдорів, а після його смерті ця пенсія в розмірі 50 мойдорів мала перейти до його сина. Так я віддячив моєму давньому другові. Тепер треба було подумати про те, куди мені верстати свій шлях і що робити з багатством. Яке дісталося мені з ласки про Клопоту в мене було куди більше, ніж тоді, коли я провадив самотнє життя на острові, і не потребував нічого, крім того, що в мене було, але й не мав нічого, крім необхідного, а тепер на мені лежали великі турботи та відповідальність. Тепер у мене не було печери, куди я міг сховати свої гроші або місця, де б вони могли лежати без замків та ключів і потемніти і взятись цвіллю. Раніше ніж хто небудь надумав би скористатись ними. Навпаки, тепер я не знав, куди мені дівати і кому дати їх на схованку. Єдиним моїм притулком був мій давній друг капітан, в чесності якого я вже переконався. Мені здавалось, що мої інтереси в Бразилії кличуть мене туди, але я не міг уявити собі, як я поїду, не впорядкувавши своїх справ і не залишивши свого капіталу в надійних руках. Спочатку мені спало на думку віддати його на схов моїй давній приятельці, капітановій удові. Я знав, що вона чесна жінка і поставиться до мене цілком сумлінно, але вона була вже в літах, бідна і, як я гадав, могла мати борги. Одно слово, мені не залишалось нічого іншого, як їхати самому в Англію і вести гроші з собою. Минуло проте кілька місяців, перш ніж я дійшов до такого висновку. Нагородивши по заслузі старого капітана, мого колишнього благодійника, я подумав і про бідну вдову, покійний чоловік якої зробив мені стільки послуг, та й сама вона, поки це було в її силах, була моєю відданою опікункою та порадницею. Я передусім попросив одного лісабонського купця доручити своєму агентові в Лондоні не тільки оплатити її чеку 100 фунтів. Але й розшукати її та особисто передати від мене ці гроші, поговорити з нею, заспокоїти стареньку, сказавши, що поки я живий, я й надалі допомагатиму їй. Водночас я відіслав своїм сестрам, що жили на селі, по сто фунтів кожній. Вони, щоправда, не знали нестатку, але й не можна сказати, щоб жили в розкошах. Одна вийшла заміж і овдовіла, у другої чоловік був живий. Проте поводився з нею не так добре, як слід би. Але з поміж усіх своїх родичів я не знаходив нікого, кому зважився б доручити повністю свій капітал, щоб спокійною душею поїхати в Бразилію, і це дуже бентежило мене. Я зовсім вирішив був їхати в Бразилію і оселитися там, бо я, так би мовити, натуралізувався в тій країні. Була, проте, маленька перешкода, що зупиняла мене, а саме релігія. Правда, на той час не релігія стримувала мене від подорожі. Колись, живши серед католиків, я відкрито додержувався їхньої релігії, і так само не вважав я цього за гріх і тепер. Але останнім часом я став замислюватись над цим більше, ніж раніше, і тепер, коли я говорив собі, що мені доведеться жити й померти серед католиків, то іноді каявся, що визнав себе за папіста. Мені спадало на думку, що католицька віра, мабуть, не найкраща, і я не хотів померти католиком. Але, як я вже говорив, головна причина, що стримувала мене від подорожі в Бразилію, полягала не в цьому, а в тому, що я не знав, кому довірити свої товари й гроші. Нарешті, я вирішив забрати з собою все своє багатство і поїхати в Англію. Я гадав, що прибувши туди, я зав'яжу знайомства або знайду родичів, на яких можна буде покластися, і я став лаштуватися в дорогу. Перед поверненням додому я вирішив упорядкувати всі справи, а насамперед, дізнавшись, що бразильські кораблі готові до відплиття. Відповісти на листи, надіслані мені з Бразилії, з повним і правдивим звітом щодо моїх справ. Я написав Пріорові монастиря святого Августина, подякував йому за сумлінність і просив прийняти від мене в подарунок, ним 872 Мойдори, з тим, щоб 500 пішли на монастир, а 372 бідним за розсудом Пріора. Просив також доброго падре молитися за мене, і таке інше. Далі я написав подячного листа двом моїм довіреним, віддавши їм належне за чесність та сумлінність. Від того, щоб послати їм дарунки, я утримався для цього вони були надто багаті. Нарешті я написав своєму компаньйонові, вихваляючи його вміння господарювати, ширити справу і збільшувати прибутки. Дав йому настанову, що робити з моєю часткою в майбутньому, сповістив, які повноваження залишив я старому португальському капітанові, і просив надалі до одержання звісток від мене, відсилати йому все, що мені належатиме. Я запевнив свого компаньйона, що маю намір не лише відвідати свій маєток, але й прожити в ньому поки віку мого. До листа я додав подарунки. Італійського шовку на плаття для його дружини та дочок, про те, що в нього є дружина й дочки, я дізнався від сина мого приятеля капітана. Далі два сувої тонкого англійського сукна, найкращого, яке можна було знайти в Лісабоні п'ять в чорної байки і дорогого фламандського мережива. Влаштувавши таким чином свої справи, продавши товари. І, обернувши гроші на надійні папери, я міг спокійно рушати в путь. Але тепер постала нова морока, як їхати в Англію, суходолом чи морем. До моря я, здається, досить а проте цього разу мені чомусь дуже не хотілося їхати морем. І, хоч я нічим не міг пояснити це небажання, воно до того стало сильним, що, вже відправивши свій багаж на корабель, я передумав і забрав його назад. І так було не раз, а двічі чи тричі. Правда, мені не дуже щастило на морі, і це могло бути однією з причин. Але головне було тут у передчутті, а людині ніколи не слід іти супроти своїх передчуттів. Два кораблі, на яких я хотів пливти, обраних мною з поміж інших, на один я навіть перевіз свій багаж. А з капітаном другого умовився про ціну обидва ці кораблі не дійшли до місця призначення. Один захопили алжирські пірати, а другий зазнав аварії біля старта, тобто торбея, і всі, хто був на ньому за винятком трьох, потонули. Так що на обох мене спіткало б нещастя, а на якому гірше важко сказати. Бачачи таку мою нерішучість і вагання, мій давній друг капітан, від якого я ні з чим не ховався, почав умовляти мене не їхати морем, а рушити суходолом до коруньї і далі через біскайську затоку до Ларошелі, звідки вже легко і безпечно можна доїхати до Парижа, а також до Калета Дувра або ж їхати на Мадрід і звідти весь час суходолом через Францію. Одне слово, я був тоді настільки упереджений проти будь-якої морської подорожі за винятком переїзду з Кале до Дувра, що вирішив їхати всю дорогу суходолом, а оскільки я не поспішав, не зважав на витрати, то цей шлях був і найприємнішим. А щоб зробити його ще приємнішим для мене, старий капітан знайшов мені попутника, англійця, сина одного лісабонського купця. Крім того, ми взяли з собою ще кількох молодих португальців, а втім, вони їхали тільки до Парижа. Отже, всіх нас зібралось шість чоловік та п'ятеро слуг. купці й португальці, щоб зменшити видатки, брали з собою по одному слузі на двох. А я взяв з собою за слугу одного англійського матроса та свого п'ятницю, який був надто непризвичайним до європейських порядків. Щоб у дорозі заміняти слугу. Так я нарешті виїхав із Лісабона. Ми запаслись усім потрібним, були добре озброєні і гуртом складали маленький загін. Мої супутники вшанували мене званням капітана, бо я був найстарший з поміж усіх за віком, а також тому, що в мене було двоє слуг. До того ж, саме я затіяв цю подорож. Кінець 10-ї частини. Далі буде. Дякую вам за лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!